Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Точка зору депутата». У студії журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною заступник голови Миколаївської обласної ради Олександр Смирнов та директор Інституту державного управління Чорноморського державного університету професор Володимир Ємельянов. Разом ми сьогодні будемо обговорювати проект змін до Конституції, проект закону до про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації. Тож, тема актуальна, ми вже не один раз присвячували наші ефіри саме цій темі, започаткували окрему програму, а сьогодні ми поговоримо про це з нашими шановними гостями. Тож, у мене таке нагальне питання, чому виникла така потреба вносити зміни і в чому суть цього питання децентралізації? З вашого розуміння, прошу. Ну, я думаю, що всі розуміють, що реформа перезрела. Ее нужно было делать гораздо раньше, но для этого либо не было соответствующих условий политических, либо политической воли. Если мы хотим строить действительно демократическое государство, нужно передавать большинство полномочий на места органам местного самоуправления, как это происходит в большинстве высокоразвитых стран. Наша система государственной власти, унаследованная еще с прошлых периодов, больше похожа, ну, скажем так, на централизованную феодальную систему, когда самые главные и важные решения принимаются в центре, спускаются вниз, и те, кто назначен на местах чинить государственную власть, они больше оглядываются на то, какое они впечатление в Киеве, в центре, чем то, какой эффект от их управленческих решений происходит на уровне громад. Поэтому я убежден в том, что именно децентрализация – это тот реальный шанс для регионов действительно создать самодостаточные и финансово независимые громады, и власть будет ближе к людям. Поэтому децентрализация и создание объединенных территориальных громад – это зробити нашу державу самодостатньою. Скажіть, будь ласка, як це буде, цей процес може бути пов'язаний з майбутніми виборами, які мають відбутися в жовтні? Як це вплине на них? Чи, можливо, якось інакше вони будуть проведені? Як це? Ну, учитывая, что практически, можно говорить, до начала выборов остается менее 70 дней, то я бы сказал, уже на эти выборы впрямую принятие изменений в Конституцию может только иметь значение для объединенных территориальных громад, по которым областные советы уже приняли решение про утворение и про призначение даты выборов, которая совпадет с датой черговых выборов. А во всем остальном, если не если, а когда пойдет реформирование, то будут назначаться первые выборы в объединенных громадах, и они будут проходить значит, в соответствии с законодательством про местные выборы. То есть нужно же для того, чтобы состоялись выборы в новой объединенной громаде, о создании такой громады и начале дате выборов должно быть принято решение не менее чем за 70 дней. Зрозуміло. А як це вплине на діяльність місцевих саме органів влади? От обласна рада, як ці зміни позначаться на роботі депутатського корпусу, можуть позначитися? Ну, якщо ви маєте в виду нові вибори, то по закону чітко виписано уменьшення кількісного составу депутатів в радах в зависимости от количества избирателей на территории. Скажем, Николаевский областной совет сейчас работает в составе 96 депутатов, в новый состав будет избираться в составе 64 депутатов. Если мы говорим о конституционных изменениях, то советы будут формировать исполнительные комитеты, назначать руководителей структурных подразделений и самих исполнительных комитетов. То есть на месте будут решаться кадровые и управленческие задачи, которые будут отнесены к полномочиям областного уровня, если мы говорим об облсовете.
От таке проблемне питання, можливо, воно і не проблемне. Чи передбачаються якісь зміни в адміністративно-територіальному устрої у зв'язку з впровадженням цієї реформи? Бо все ж таки це адміністративно-територіально виходить реформа. Ви знаєте, перш ніж зараз відповісти на ваше запитання, я хотів би все ж таки повернутися до конституційних змін. Я хотів би зазначити, що я був депутатом Верховної Ради другого скликання в 96-му році, приймав цю конституцію. І хотів би зазначити, що ця конституція була однією з найкращих. Але ж і в тому році, в 96-му році, ми підписали меморандум з європейськими структурами про те, що наша держава буде децентралізована. Це був ще 96-й рік. Але коли ми приймали Конституцію 96-го року, тоді не спромоглися все ж таки знайти сили і піти на передачу влади місцевим органам самоврядування. І я можу сказати чому. Тому що, ну, я, наприклад, працював в одній з самих таких, ну, в правій депутатській групі реформи, і тоді більшість у Верховній Раді складали комуністи і соціалісти, і все ж таки я відкрию маленьку таємницю, вже можна про це говорити, все ж таки ми деякі положення Конституції писали під тодішнього президента Леоніда Даниловича Кучми. Тому що була боротьба між президентом і головою Верховної Ради, який представляв соціалістичне крило, значить, у Верховній Раді. І тому таким чином це сталося. Хоча я хотів би на сьогоднішній день сказати, що децентралізація влади – це крок вперед. Суттєвий крок вперед, тому що дійсно, як сказав Олександр Миколаївич, влада буде передана депутатам обласної ради, депутатам районних рад. Тепер по вашому питанню щодо, чи буде змінений територіальний устрій. Я хотів би зазначити наступне, що працюючи в комісії по децентралізації в Миколаївській області, ми, коли працювали, вже бачили, що громади об'єднуються навколо, наприклад, маленьких міст, які на сьогоднішній день представляли райони, і створювали одну територіальну громаду. А що таке район? Район – це об'єднання декількох територіальних громад. Це вже записано в проєкті Конституції, яке, я так сподіваюся, 31 числа буде прийнято. Да? Значить, об'єднання декількох територіальних громад уже на сьогоднішній день говорить про те, що будуть об'єднані райони. Наскільки я розумію і наскільки наші наукові дослідження в нашому інституті державного управління Чорноморського державного університету, моїх аспірантів, докторантів, говорить про те, що у нас в Миколаївській області буде 4 райони, може 5. Ну, в принципі, ми виходимо на 4 таких повноцінних райони і десь 52-56 територіальних громад. Значить, все це буде залежати, ну, перш за все, від центральних органів влади, тому що в Конституції, чи в змінах до Конституції, чітко записано, що прерогатива, значить, територіальних змін належить Кабінету міністрів. Якщо раніше це було Верховна Рада приймала рішення щодо значить, меж територій, об'єднання чи роз'єднання, то на сьогоднішній день ця прерогатива передається Кабінету міністрів. Так що я так думаю, що як тільки буде прийнятий перший крок, тобто буде прийнято 31 числа рішення до змін до Конституції, то наступний крок – це буде подальша така децентралізація нашої держави. І ще я хотів би сказати наступне, що є деякі виклики і побоювання того, що певні ризики, що може відбутися. І, чесно кажучи, от так відбулося, що сьогодні вранці я прочитав про рішення Запорізької облради,
про те, що спеціальний статус надати Запорізькій області. І сьогодні ж прочитав, що Петро Олексійович Порошенко, в принципі, не прийняв цю спробу, тому що кожен крок, який стосується спеціального статусу, це крок в нікуди, це центробіжні сили, які на сьогоднішній день можуть повністю ліквідувати нашу державу. І тому децентралізація і спеціальний статус – це різні речі, і на це треба звертати на це увагу. Скажіть, будь ласка, от раз ми говоримо про певні виклики, певні ризики, от одним із ризиків і тих фактів, які викликають побоювання у місцевих громадах, у їх лідерів, да, те, що може не вистачити фінансів. От фінансовий ресурс на це виділятиметься, от в першу чергу, ну, я спускаюся на найменший рівень, коли в селі людям важливо мати нормальну дорогу, нормальні дитсадки, нормальні школи. Чи буде воно залишатися і хто повинен буде фінансувати ці установи? Зрозуміло, що частина повноважень, частина фінансів переходить на нижчий рівень. Тобто, фактично, ці установи будуть з кишені людей, які там мешкають. Чи стане в них гроші? Дякую. Я хотів би зазначити, що в змінах до Конституції зазначений принцип субсидіарності. Тобто, максимум повноважень віддаються на нижчий рівень. Максимум того, що може, значить, взяти на себе територіальна громада. Територіальній громаді передаються, ну, не тільки права, ну, і повноваження. Крім того, я хотів би зазначити, я по пам'яті буду говорити, що 60%, значить, податку на фізичні особи будуть передаватися територіальній громаді, 5% акцизного збору там під акцизних товарів і так далі. Потім 25% прибутку підприємств комунальної власності, але я можу сказати, що для сільської місцевості це явно недостатньо. Просто явно недостатньо, тому що сьогодні підприємств комунальної власності, ну, знаю, наприклад, промисловість Миколаївської області, можу сказати, що це мізер, просто мізер. На сьогоднішній день не вирішено питання щодо земельних проблем, тому що на сьогодні територіальній громаді передається земля не тільки в межах населених пунктів, але і в межах тієї території, де розташована територіальна громада. А землі, які будуть належати територіальній громаді, вони мають державну власність, і крім того, там є приватні особи на цій землі. Значить, потрібно чітко на сьогоднішній день виписати законодавство, що стосується податків на землю. Потім, значить, чітко виписати все те, що буде давати можливість заробляти, тому що передається територіальній громаді, і встановлювати місцеві податки, і збори, і так далі. Да. І тому тут є дуже серйозні проблеми, і проблеми, перш за все, кадрові. Тому що ми ж передаємо, значить, багато повноважень на місця, а я не бачу кадрів, які б могли все це зреалізувати. Я чому про це кажу? Тому що ми готовимо магістрів державного управління і магістрів місцевого самоврядування. І статистика у нас показує, що, наприклад, з 10 тисяч державних службовців і осіб місцевого самоврядування, які працюють в сьогоднішній день в Миколаївській області, якщо взяти 8 тисяч державних службовців, то 30% не мали повної вищої освіти, хоча закон передбачав, що на всіх посадах в державній владі повинні працювати люди з повною вищою освітою. Далі, в місцевому самоврядуванні ще гірше. Крім того, значить, вибирають голів сільрад, ну, людей, ну, на мій погляд, не зовсім підготовлених. І Олександр Миколаївич може це підтвердити. Да? І тому потрібно весь час цих людей. Не тільки, щоб вони прийшли до влади, да? Їх обрали односельці. Там, а їх треба ще вчити? Їх треба вчити, ну, яким чином? Державницьким підходом. Да? Підходом, значить, прийняття рішень,
прийняття різних програм там, і так далі, і так далі. Ну, я так думаю, що Олександр Миколайович більш детальніше може про це теж сказати. Я хочу тільки зауважити дуже важливу тезу, що дійсно у громад, відповідно до хартії місцевого самоврядування, з'являється можливість залучати кадри, заохочуючи їх матеріальною зацікавленістю, бо громада сама визначає рівень матеріального забезпечення посадової особи, якій вона доручає там певний обсяг повноважень. Це навіть якщо це сравнювати з державною службою, де жорстко все регламентовано в плані оплати труда. Крім того, об'єднані громади, вони, якщо вони групуються відповідно до перспективного плану і методики, вони переходять на міжбюджетні відносини з державним бюджетом, тобто які напряму міста обласного підпорядкування, тобто вже мають певні кошти з Державного фонду регіонального розвитку, які можуть витратити на інфраструктурні об'єкти, шляхи, на розбудову центрів громад і таке інше. Але хотів би все-таки повернути нашу розмову саме до конституційних змін, за які ми чекаємо, що буде голосування в Верховній Раді. Одною з найбільших претензій к этому проекту, который я слышу, это в том, что у президента появляется слишком много полномочий. В частности, он через своих префектов может приостанавливать решения местных советов, скажем, самому или через своих префектов прекращать полномочия. Ну, сам президент потом может назначить временного государственного уполномоченного, объявить там досрочные выборы, если местный совет принимает решения, которые выходят за рамки его полномочий. Так это по факту да. Существует опасение, да, что префекты по факту окажутся дублерами нынешних глав администрации, которые в принципе будут реформированы, я имею в виду администрации. Я думаю, что префект как представитель государства все-таки будет не сколько руководить, сколько контролировать и координировать действия территориальных органов, следить за тем, чтобы был порядок и соблюдалось законодательство на территории. Предложения, изменения, изменения, они не предусматривают присутствие государства в местном самоуправлении. То есть это вот как по аналогу церковь и государство. То есть государство не вмешивается в дела церкви, а церковь отделена от государства. И поэтому местное самоуправление – это суверенитет громады на своей малой родине. И если совет действует четко в рамках полномочий, то у президента или у префекта нет оснований употребить те рычаги, которые заложены в изменениях Конституции по прекращению или ограничению деятельности Совета. То есть, находясь в рамках своих полномочий, местное самоуправление может независимо решать проблемы местного значения, не переступая черту полномочий государственных органов. Это касается территориальной целостности, это касается загальнодержавних питань. Не вмешивается в судебную систему, не решает вопросы территориального устроя там, и такое прочее. Таке питання, а в Європі як з цим, як здійснюється там? От багато говориться про те, що нинішня реформа, вона багато в чому дублює або копіює, або бере за зразок європейські країни, які там, де ця реформа вже пройшла. І от ми зараз говоримо про державне управління саме в цих громадах, і от як там повноваження префекта, вони так якось обмежуються, чи дійсно
Це просто представник держави, який наглядає за порядком законів. Ну, якщо польський варіант говорить, то це теж око государства, але тільки префекта назначає там не іменно, по-моєму, кабінет міністрів, наскільки мені понятно. І це, в общем-то, і нормально, так як основною у нас хозяйственной, економічною другой деятельностью займається уряд. Зрозуміло. Ну, можна, наприклад, сьогодення привести. Да? Наприклад, є голова обласної державної адміністрації і є обласна державна адміністрація як така, яка виконує державницькі функції. Да? І, в принципі, яка виникає проблема? Проблема, значить, голову облдержадміністрації призначає президент, ну, і погоджує це з Кабінетом міністрів. Да? Але за діяльність на території області голова облдержадміністрації повинен бути підзвітним Кабінету міністрів, тому що виконавчі функції лежать на голові обласної державної адміністрації і на апараті. Да? А виходить таким чином, що вони тільки якби транзитом приходять на Кабінет міністрів, звітують там перед Кабінетом міністрів про те, що там зроблено. Але я хотів би ще доповнити. Є така стаття 119. На жаль, я десь листочки загубив, хотів зачитати, але по пам'яті. 119 стаття говорить про те, що президент призначає префекта теж за погодженням Кабінету міністрів. І я хотів би звернути увагу, я не знаю, чи буде прийняти все це 31 числа чи ні, але в тому варіанті, значить, конституційних змін, які у мене були, я знайшов, значить, на порталах, урядовому порталі, там записано, що префект може управляти проектами. У мене питання. А яким чином, не маючи виконкому, він буде управляти цими проектами? Йдеться про виконання державних програм. Державних програм. Яким чином? Він може тільки, ну, якимось чином, ну, дійсно, державне око, да? Яким чином виконком, наприклад, виконує ці завдання. Якщо не виконується, то він повинен інформувати Кабінет міністрів, там, президента про те, що там деякі програми не виконуються. Але потім ще один припис там є, що значить, функції префекта будуть здійснюватися на основі окремого закону, який буде прийнятий. А який закон буде прийнятий, ми не знаємо. Яким чином він може втручатися, значить, його, ну, на якій стадії він може втручатися в діяльність місцевої ради, чи обласної ради, наприклад, чи районної ради, і виконкому. Да? Значить, чітко виписати, що префект може там призупинити дію тільки в там в 3-4 випадках, де дійсно повинна бути прописана, що це, значить, суперечить чи загрожує державному суверенітету держави, так? Що вона не відповідає Конституції чи ці дії Конституції України і законам України. От фактично те, коли, ситуації, де можна, де можна значить, трутитися префекту і, значить. А якщо префект звертається до обласної ради і каже, шановні, ви дієте за межами діючої конституції і за межами, значить, діючих повноважень. Тому я просив би все ж таки подивіться на діюче законодавство і прошу переголосувати те чи інше питання. Це ж зовсім інший підхід. А коли вже припиняють, втручаються і так далі, то це говорить про те, що фактично може так статися, що фактично дії рад будуть і виконкомів будуть паралізовані. І все ж це залежить не від діючого закону. Я ще раз наголошую, у нас дуже багато добрих законів. Але людський фактор і те, що наші суди і прокуратура не виконують свої функції, приводить до того, що йде узурпація влади того чи іншого, значить, представника державної влади. Навіть і на місцевому рівні це інколи
має місце, і ми маємо приклади. Я хотів би два слова ще сказати про те, що ми в обласній раді знайомі з проєктом закону про внесення змін до Конституції, теж обговорювали різні моменти. І нас найбільше на даний час, мені здається, є проблемне питання, це 18 стаття «Прикінцевих положень», де йдеться про особливий статус районів. Ряд фахівців, вони стверджують, що конституційні зміни зараз приймати не до часу, бо ми практично знаходимося в умовах воєнного положення. А думка членів конституційної комісії, більшості провідних юристів, вони більше говорять про те, що це казуїстика, що записана в Конституції фраза дословно «в условиях воєнного положення» означає положення, яке має бути юридично оформленим, об'явленим, чого по факту не було. Тому, я думаю, це той оселок, на якому більше всього буде Верховна Рада, може бути, останавливатися при голосуванні за конституційні зміни. Но треба віддати, Владимир Михайлович, як ніхто знає, що конституційний процес по своєму содержанню і качеству он – это удел профессиональных юристов, которые хорошо знают конституционное законодательство, которые входят в состав конституционных комиссий или экспертов, которые привлекаются. А политики не пишут конституцию, политики ее обсуждают, вернее, не обсуждают, они ее обговаривают, когда она вносится в Верховный Совет и голосуют. И я очень надеюсь, что у наших народных избранников хватит гражданского и позиции для того, чтобы не все-таки не выплеснуть вместе с водой и ребенка. То есть, если и в этом решении и есть спорный момент, их надо обговаривать. Но в целом органы местного самоуправления заинтересованы в конституционных изменениях щодо децентралізації. Це, я вважаю, вопрос історичної перспективи нашої української государственності. От сильні громади – це реально сильна країна, і цьому є приклади в нашому ближньому і дальньому зарубіжжі. Да, я хотів би додати до цього, що все ж таки децентралізація в тому розумінні, яку сьогодні представлена Верховною Радою, то це величезний крок уперед для зламу тоталітарної системи управління. Тому що ми 24 роки на сьогоднішній день будуємо нашу державу з економікою ринковою, а по суті управління, як було радянським, так воно і залишилось. І оця гібридна система і призводить до того, що ми не можемо вирватися з тих негараздів, які на сьогоднішній день є в економіці України. Тому що з одного боку є рішення влади, причому такі радянські, да? З іншого боку є ринкова економіка. Ринкова економіка, щоб якимось чином виживати, вона корумпує владу. І ми кажемо, треба боротися з корупцією. Оце все децентралізація влади може привести до зламу цієї системи. І я хотів би все ж таки, щоб наші депутати з розумом підійшли до вирішення цього питання, проголосували це в Верховній Раді, але є застереження, є запобіжники, і треба прислухатися до експертів, виправляти ці положення з тим, щоб ми прийшли дійсно до створення демократичної держави. Дякуємо вам за фахові коментарі. Ми будемо стежити за розвитком події. Шановні глядачі, час нашої програми «Точка зору депутата» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні мені про актуальні питання внесення змін до Конституції у зв'язку з децентралізацією розповідали заступник голови Миколаївської обласної ради Олександр Смирнов та директор Інституту державного управління Чорноморського державного університету Володимир Ємельянов. Редакція, дякую вам за фахові коментарі. До зустрічі в ефірі. Дякую, на все добре. На все добре.